Планує замінити плакати, малюнки для нашої постійної діючої шкільної виставки. Своїй першій вчительці допомогла в оформленні патріотичного куточку в класі та малювала вічну Україну для маленьких першокласників. Другим вчителем і прикладом для мене є мої матрісі. Я закінчила музичну школу по класу скрипки. В цьому великому слову моєї мами. Пропоную переглянути пізно, де й виступаю в сільському будинку культури. Маю подяки і грамоти за